Він оснащений апаратом ШВЛ, дефібрилятором, монітор пацієнта, електровідсмоктувач і шприцевий насос. Фельдшер із медицини невідкладних станів Шепетівської багатопрофільної лікарні Вадим Хмелюк розповідає про нове авто від меценатів. Каже, його оснащення дозволить безпечно перевозити пацієнта. Та його можна транспортувати на великій відстані з забезпеченням прохідності дихальних шляхів за допомогою ШВЛ. Можна його транспортувати далеко, є два кисневих балони. На своєму робочому місці тестує спецмашину водій Юрій Гурський. Нова гармошка. Юрій Гурський, який за кермом швидкої 28 років, так говорить про авто. Це швидкісні машини, Євро 6, це хороші машини. По зрівнянню з тими, що в нас є, то це дуже хороші машини. Директорка Шепетівської багатопрофільної лікарні Валентина Савчук каже, заклад потребував нового реанімобіля. Ми досить потужна лікарня, у нас щороку лікується більше 11 тисяч хворих. Дійсно, є хворі і дорослі, і діти, які поступають в лікарню в важких станах. Є потреба направляти, транспортувати хворих на третинний рівень. І в лікарні такий реанімобіль на даний момент відсутній. Потребувала реанімобіля з апаратом штучної вентиляції легень і Городоцька міська багатопрофільна лікарня, каже завідуючий приймальним відділенням уролог Артем Сисак. Людей часто до нас достатньо. Ставляють на швидкий. Саме основне це має бути швидко для того, щоб не втрачати час на постановку відповідного діагнозу, на обстеження і зразу відповідно і надати правильне лікування пацієнту. Так цей от автомобіль, у нас же є такий, але цей от оснащений апаратом ШВЛ, що ми можемо так само транспортувати хворих в інші заклади, важких хворих. І це те саме, що пацієнт практично знаходиться в реанімації. Ще один реанімобіль класу «С» на базі «Citroen Jumper» поїхав до Дунаєвець. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.